Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 18 серпня Лукашенко змінює свою думку кожної хвилини. Не встиг Лукашенко заявити, як готується до війни, так уже отримав відповідь від своєї армії. Щойно два білоруські гелікоптери під час навчально-бойового виліту рознесли колону вагнерівців та росіян на кордоні з Росією. Це досі продовжують замовчувати. Четверо причетних пілотів уже покинули територію Білорусі. Цілий табір змило. За даними телеграм-каналів, пілоти вже в Польщі. Їхні колеги за них заступились та не давали ОМОНу та КГБ потрапити на територію аеродрому «Гомель» бунтує. В той же час полковник авіаційного полку «Гомеля» Сергій Бодренко оприлюднив звернення проти війни Росії з Україною до громадян Білорусі, а також до Лукашенка. На тлі погрози атаки на Польщу та Україну пілот знову зазначив: єдиною загрозою для існування Білорусі є деградація її внутрішнього життя, а також окупація Росією. Як ідеться у зверненні, Україна як незалежна держава має право на індивідуальну та колективну оборону. Польща ж нам не ворог, і будь-яка атака на неї знищить Білорусь як країну повністю. Застосування військової сили проти України чи Польщі, по-перше, поставить під сумнів існування самої Білорусі як держави, а не маріонетки РФ, а по-друге, назавжди зробить білорусів та українців смертельними ворогами. Зараз ще є малий шанс на пробачення. Пілоти також побоюються вступу до конфлікту країн НАТО, зокрема країн Прибалтики, Польщі, які допоможуть Україні, якщо Білорусь вступить у відкрите протистояння. Крім того, Білорусь однозначно буде зарахована до категорії країн, що загрожують миру та міжнародній безпеці, обкладена ще важчими санкціями, перетвориться на ізгоя світової спільноти, ймовірно, буде позбавлена статусу незалежної держави, вважає пілот. Він вважає, що Лукашенко провокує напруженість на межі вступу у війну, щоб відвернути населення від внутрішніх проблем. У зверненні міститься вимога до Лукашенка відмовитись від злочинної політики провокування вступу у війну. Також він закликав своїх колег при отриманні злочинного наказу нищити свою авіатехніку та покидати країну. Сам для себе він прийняв рішення підняти винищувачі і направити їх проти окупантів, адже єдина загроза Білорусі – це російські військовослужбовці на території РБ. А от Жорін із третьої штурмової пише наступне: не думаю, що завтра буде наступ з Білорусі на Київ, але заява Лукашенка та оголошення після цього військове навчання варто розглядати як елемент підготовки до майбутньої участі у війні з Україною і у війні з Європою. Де-факто Білорусь давно втратила незалежність. Території цієї області Росії з перших днів запускали ракети по українських містах. Плюс Кремль завжди любив воювати непотрібними для Путіна людьми, від дебілів колаборантів з ОРДЛО до бурятів. Чому б не задіяти білорусів, які в уявленні РФ є абсолютно законним ресурсом? Це, можливо, один з останніх сигналів для переляканого Заходу, що варто вже зібратись та готуватись до війни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом!